Привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати повість «П'ятірка з хвостиком». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Толя Кресловський». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Алочка Граціанська і Люба Миркотан». Ну що, поїхали! Алочка Граціанська – дуже гарненька дівчинка. Та що я кажу, гарненька, просто гарна, вродлива. Не будемо боятися цього слова, от створюєш, іноді матінка природа таке диво, пишне чорне, як ніч волосся, і сині-сині очі, і довгі волохаті вії, пухкенькі рожеві губенята, і рівненький носик. І сліпуча білозуба усмішка, і ямочки на щоках, ні до чого причепитись. Все гарне, і за вдачею симпатична. Вродливі, як ви знаєте, часто бувають зверхні, вередливі, самозакохані. А Граціанська нічого подібного. Добре вихована, щедра, завжди ділиться і цукерками, і жувальною гумкою, і стержнями для ручки, і усміхається всім привітно, ні з ким не свариться, не лається. Як треба на уроці підкаже, списати дасть, вона відмінниця. Одне слово, гарна дівчинка та й усе. Якщо серед хлопчиків усі найбільше любили куму Цибулю, то серед дівчаток її Алочку Граціанську. І ніхто не міг зрозуміти, чому раптом Люба Маркотан її не злюбила. Люба на Алочку не могла спокійно дивитися. В очах у неї завжди були неприязнь і зневага. Іноді здавалось, що Люба навіть ладна вдарити Алочку. Всіх це дуже дивувало. Дівчата не раз питали Любою, чому ти її так не любиш? Не люблю і все, цідила крізь зуби. Але чому? Вона ж така хороша дівчинка, всім подобається. Всім подобається, мені не подобається. Без причини. Без причини. Дівчатки тільки плечима знизували. Один лише Гришко Гнобобль підтримував Любу. Чого прив'язалась? Ну не подобається, подумаєш, кому що, ги-ги. Але той взагалі всіх зневажав, з усіх любив гигикати. Якби ж то Люба від природи була дівчинкою злою, недоброзичливою, а то ж ні, вона теж була доброю, привітною з усіма, крім Алочки. Та вона просто ревною, вирішила Люська Зарічняк, що Алочка вродливіша за неї. Справді, Люба теж була гарненька, але, звичайно, не така яскрава, як Алочка. Хто його зна, чужа душа, як кажуть, темний ліс у чужу душу не влізеш. Люба і Алочка жили в одному дворі. Алочка у фасадному будинку, тому що виходить на вулицю, а Люба у флігелі, тому що в глибині двору. Може, все-таки щось між ними було, якась сварка, проте Алочка присягалася дівчаткам, що ніколи в житті не сварилась з Любою. Ніколи не зробила їй нічого поганого, ані на стілечки. Кілька разів вона намагалась щиро поговорити з Любою, з'ясувати, як то кажуть, стосунки, але нічого з цього не вийшло. «Я до тебе нічого не маю», – перезирливо казала Люба, дивлячись Алочці просто у вічі. «Що ти хочеш, щоб я кидалась до тебе в обійми? Як інші, вибач, мені не хочеться», – одверталася і йшла геть. Алочка дуже переживала через таке любине ставлення, переживала щиро, дівчатка це бачила і співчувала їй. Алочка звикла до ніжного, лагідного ставлення, звикла, що всі її люблять, що з нею милуються, як я вже казав,
Її любили всі. І рідні, і близькі, і знайомі, і мало знайомі. Не кажучи вже про тата і маму. Ну от і все. Ми прочитали історію. Ми прочитали першу частину голови, яка називається «Алочка Граціанська» і «Люба Меркотан». В наступній серії нас чекає друга частина цієї голови. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11 ТВ. До побачення!